Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячки, назва культури. В нашому випадку це буряк стиловий червоний «Боро». Зазначена також фракція. Насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначено кінцевий термін придатності та інформація від постачальника на декількох мовах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.